На другий форум жінок у Хмельницькій зібралися спікерки з області, України та країн Європи обговорити роль жінки в суспільстві, порівняти її з роллю чоловіка, каже організаторка форуму Аліна Скоморохова. Питання гендерної рівності, питання, які проблеми є, чого ми хочемо досягнути. І друге питання – це презентація глобального проєкту «Озеленення України», який стартував саме з міста Хмельницького, з Хмельницької області. На Хмельниччині у нас існує більше 20 громадських організацій жіночих. І наразі зараз дуже актуально, коли жінки об'єднуються навколо якихось глобальних проєктів. Голова громадської організації «Жіноча рада Донбасу» Наталія Крупіна приїхала на форум з Волновахи. Каже, жінки в зоні ООС потребують підтримку, хоч і стали за час війни дуже сильними. Звісно. Звичайно, сильні. Діти стали сильнішими. Про дітей без сліз не можу говорити. Вони чують постріли, особливо біля Новотроїцького, Єленовки, яка вже не наша, а ДНР. Діти там живуть, багато загинуло дітей. Вони стали такі дорослі. Дуже їх шкода. Ярослава Хартяні, голова культурно-історичної спілки українців Угорщині, яких, каже, за останнім переписом населення в Угорщині є 40 тисяч. Говорить, приїхала на форум познайомитися з жінками із сфери культури та налагодити партнерські зв'язки і пропагувати українську культуру в Угорщині. 30 років, скажімо, найкращого мого життя пішло на діяльність, щоб Україна стала незалежною, а потім, щоб Україна стала європейською державою. Та як Хмельниччина ще за 30 років у нас не була, то настав час, щоб Хмельниччина була представлена в Будапешті. За її словами, угорки емансипованіші від українок. Вони почуваються на рівні з чоловіками. Ольга Семенчак, засновниця благодійного фонду «Наша дорога» в Словаччині, має наміри поділитися досвідом інклюзивної роботи. Допомога і праця, влаштування людей з інклюзією. Ця тема мені і моїй сім'ї дуже близька. Ми багато років працюємо в цій області, маємо діагностичний центр. Багатьом людям вдалося покращити життя, зробити його більш якісним. У програмі форуму дві дискусійні панелі. На одній учасниці форуму обговорюють гендерну рівність в сучасному суспільстві. Спікерки другої – жінки, які досягли успіхів у різних сферах. Вони діляться своїми історіями успіху. Галина Симфо, яка приготувала учасницям форуму нагороди з бурштином, каже, зуміла створити перше в Україні легальне підприємство з видобутку сонячного каменю на Рівненщині. Світ управління чоловіків. Я думаю, що ми маємо перемагати чоловіків в такій доброй, чесній конкуренції. Організаторка форуму Аліна Скоморохова каже, планує започаткований минулого року форум зробити щорічним. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.